вітання глядачам каналу М-студіо. Триває наш ефір. Ну і зараз, власне, ми будемо говорити про те, що змінилося у порядку надання субсидій та чи отримуватимете ви їх цієї зими, цього опалювального періоду, адже це питання наразі болючить для багатьох. Представляю гостей сьогоднішнього ефіру: Олександр Немі, начальник управління соцзахисту Мукачівської райдержадміністрації, Лариса Гмиря, зав сектору житлових субсидій управління соцзахисту населення Мукачівської РДА. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед питання до вас: чи популярна послуга субсидія? Звичайно, як казала моя колега, за ці три роки, за які активно громадяни району зверталися за такою допомогою, як субсидія, люди звикли, люди почали вже окремі, нехай не ображаються всі отримувачі, я також являюся отримувачем субсидій на цей рік вже. Як людина близька до цього, бачу, що в мене не буде нарахована субсидія. От. Але окремі верстви населення вже почали зловживати. От. І якраз саме новий закон, новий порядок по призначенню житлових субсидій максимально виключає такі, умовно назву, махінації або можливості, або таких громадян, яким фактично ця допомога не належить. Або, ну, ви зрозуміли. З 1 травня, як я казав, був новий порядок. В зв'язку з тим ажіотажем, який почався, громадяни не всі мають доступ до засобів масової інформації чи інших засобів інформації, де б вони могли більш детально ознайомитися з правилами, з умовами, з відповідними документами, які документи є і нові. Порядок абсолютно змінено, оскільки наша держава обрала, як ми всі знаємо, європейський напрямок розвитку. Деякі норми були запозичені або скопійовані із Європи. Взагалі, це не є поганим, оці останні нововведення. Звичайно, ми, як розглядали по тенденції теперішнього нарахування, на літо, ну, цифри колега моя розкаже, які там у нас є, але я думаю, процентів 40 громадян точно не будуть мати можливості отримати житлову субсидію. Це пов'язано з тим, що раніше або за ментальністю громадян нашого краю сини або доньки, які одружувалися, залишалися прописаними у батьків, помилково вважаючи, що якщо вони там будуть прописані, то житло у перспективі буде належати їм, або не знаю, якими мотивами вони там керувалися. Просто залишалися прописаними, тому що вважали, що їм немає потреби виписуватися. Ті ж самі студенти, які знаходяться на навчанні, ми знаємо, що студент, якщо переходить в іншу, йде навчатися в іншу область, він повинен звідси виписатися, прописатися або в гуртожиток, або в інше житло. Цього не робили. На даний момент, як казали, цей закон під такою внігласно, значить, об'єднуйте сім'ї. Об'єднуйте сім'ї. Тобто, якщо ви молода сім'я, одружилися, ну, в шлюбі знаходитеся, маєте своє окреме житло, не заважайте батькам отримати ту соціальну допомогу, яку гарантує їм держава. Простіше кажучи, виписуйтеся і створюйте власну сім'ю. Або просто живіть за фактичним місцем, намагайтеся, звичайно, самі оплачувати свої послуги на ті чи інші види енергоносіїв.
Інший випадок, коли раніше нараховувалася субсидія, можна було комісійно призначати такий вид допомоги, наприклад, якщо людина була прописана, але не проживала за даною адресою. Не будемо ми прикривати, але були випадки, коли громадяни цим користувалися, дійсно проживаючи за даною адресою, вводили в оману наших інспекторів і знаходилися ті ж самі свідки, тому що правило було таке, що для комісії потрібно було свідчення двох сусідів, які засвідчать, що дана людина, да, вона тут прописана, ми знаємо, що він був мешканцем цього будинку, але на даний час не проживає. У такому випадку комісійно могло призначатися такий вид соціальної допомоги, як субсидія. На даний момент цю норму повністю ліквідували? Ні, не повністю, просто багато ограничень. А скажіть, будь ласка, чи багато субсидіантів є в Мукачівському районі? Чи можна говорити про кілька тисяч родин, які отримують? Да. В прошлому році у нас не тільки, ми знаємо не тільки скільки у нас є, ми чітко знаємо, у нас було 14 900 отримуючих таких сімей. Сімей. Значить, після норма у нас була 17 400, по-моєму. От. Але справа в тому, що є люди, які просто відмовляються. В попередніх наших зустрічах ми теж наголошували на тому, що люди, які мають можливість отримати таку допомогу, з тих чи інших причин, хтось ганьбиться до мене, якщо він отримує субсидію, хтось буде на нього пальцем вказувати, але позирайте, бідний, то ні, то все нормально. Це абсолютно нормальний крок держави на зустріч громадянам, які дійсно потребують цього виду допомоги. Інші люди не оформляють, тому що були такі неправильні думки або підказки, що от ви сьогодні отримуєте субсидію, завтра у вас 10% майна заберуть. І були громадяни, які в це вірили і не подавали свої документи. Також у нашому районі є нова горстка громадян, які тепер будуть звертатися, які ми провели, як правильно, ну я горстка, це грубо неправильно я сказав, наприклад, ми тепер провели велику роботу у ромських таборах, у нас їх нараховується 12, де в прошлому році вони всі виготовили документацію, на технічну документацію на будинки, згідно якої ми в цьому році вже будемо їм призначати субсидію, кому, звичайно, вийде. А там ситуація така, що їм буде виходити. Це, скажімо так, є і плюси, і мінуси. Єдиним плюсом вбачаємо в тому, що все-таки соціальна допомога, вона прийде у наш район, і ці кошти, які підуть на допомогу тим же ромським сім'ям, також закумулюються у нас у вигляді там оплати продуктів, чи тих же допомога піде їм на придбання твердого палива, будуть мати допомогу на оплату електроенергії, хто поставить відповідні лічильники. От. Я би попросив мою колегу більш детально по нормам, по цим всім нововведенням пояснити, які нас чекають власне, зміни. Ви кажете про те, що відбулись зміни з 1 травня. Пані Ларисо, розкажіть, будь ласка, що саме змінилося? Адже є дуже багато чуток, дуже багато інформації, особливо в інтернеті. Розкажіть конкретно і чітко, що змінилося з 1 травня в наданні субсидії? З 1 травня суттєві обмеження в отримувачам субсидії буде. Так як казали, що у нас було 14 тисяч, більше 14, почти 15 тисяч отримувачів, то дивлячись на ті норми постанову, яка з 1 травня діє, я так думаю, що у нас залишиться 1/3 від отримувачів. Суттєві обмеження. Першим пунктом пішло це будинки, хто у нас квартир немає, тому що у нас район, житлові будинки, які перевищують 200 квадратів загальної площі, я наголошую, тому що починається про опалювальну, житлову площу, ні, загальна площа, яка визначена довідкою інвентарбюро. Якщо вона складає більше, ніж 200 квадратів, субсидія не призначається. Давайте пояснимо, що таке загальна площа, щоб усі розуміли. Так, тому що ви правильно згадали, що є окрема опалювальна, інша. Що таке загальна? Це весь будинок? Це весь будинок з усіма прибудовами. Окремо визначено, тепер прийшло роз'яснення, якщо довідка, інвентар, все тепер залежить від інвентарбюро. Якщо вони дають довідку про загальну площу, указують нам, що є
підвальні приміщення і визначають окремим пунктом, яку площу складають підвальні приміщення, тоді ми маємо право змінусувати з тих 200-300, є у нас і 400 квадратів будинків в районі, тоді ми маємо право визначити площу самі, тобто за мінусом підвальних приміщень. Якщо довідка інвентарбюро містить інформацію про загальну площу без врахування підвальних приміщень, тоді до обрахунку береться тільки ця довідка. І, на жаль, ми призначити субсидію вже з 1 травня не зможемо. Тобто 200 квадратів – це перша умова, так? 200 квадратів призначається, 200,1 у мене дві такі справи, уже все автоматом, програма так закладена, ми вносимо загальну площу, і вже комп'ютер сам видає, в програмі занесена ця зміна, що субсидія не призначається. А хто ще втратив право на субсидію? Виключення для тих, хто площу, я по площі ще хотіла уточнити, виключення для багатодітних сімей, де троє більше дітей, виключення для прийомних сімей і для будинків сімейного типу, де проживає троє більше дітей. От на них площа ця не впливає. А скажіть, будь ласка, ще не можу вас не запитати, учасники АТО чи мають пільги? Пенсіонери у зв'язку з житловими площами? Є це поняття пільги, є житлові субсидії. У нас діє постанова. З 16 року, що сім'я має право або пільгами користуватись, або субсидією на розгляд сім'ї. Тому що субсидія залежить від доходу сім'ї, там визначається обов'язковий платіж, який тепер з 1 травня так само не було цього поняття. З 1 травня повернули обов'язковий платіж, тобто сім'я зобов'язана сплачувати обов'язковий платіж, а от уже розмір субсидії буде вираховувати щомісяця окремо від того, від факту споживання електроенергії, того ж газу. Оце у нас нововведення. Пільгами сім'я має скористатися. Тепер я хочу сказати, що на літо субсидій практично нема ні в кого. Навіть пенсіонери, де пенсії підняли з жовтня місяці, і тому на літні місяці у нас субсидії не виходять іменно по доходам. Тому пенсіонери, які мають право на пільги, мають звернутися до нас в управління для підтвердження на літні місяці, вони можуть перейти на пільгу по заяві. А вже з осені знову піде нарахування субсидій, тому що додається опалювальний сезон, і тоді вже ми будемо призначати субсидії. Тоді пільга автоматично припиниться. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що таке обов'язковий платіж, так, аби всім було зрозуміло до кінця, і яка є нижня межа доходів, за якою призначається субсидія? Тому що ось ви кажете так, що пенсіонерам підняли ніби пенсії, але пенсії підняли, да. Обов'язковий платіж розраховується і згідно формули, чесно кажучи, там з підвідношення до прожиткового мінімуму. І тому я просто по практиці, як ми тепер призначаємо, якщо пенсія на одного пенсіонера більше, ніж 1600 в місяць, то що бралося тепер до розрахунку, субсидія на літо не виходить вже. Норми нам зменшили, в січні зменшились норми на енергопостачання, зменшилася норма на газопостачання, і в зв'язку з тим на літні місяці на субсидію дуже розраховувати не потрібно, навіть для пенсіонерів. Якщо вони прошлий рік користувались, позапрошлий рік мали на літні місяці, то тепер субсидій на літо практично нема. Тільки там, де багатодітна сім'я, батьки працюють, бо в нас тепер обмеження. У нас виходить, чому я кажу, у нас лишиться, може, третина від отримувачів, тому що ввели строгий контроль по доходам. Якщо ми раніше призначали, незалежно, працює сім'я, ні, в доход йшли там два прожиткових, то тепер з 1 травня право на субсидію мають тільки ті, хто офіційно працює і сплачує єдиний соціальний внесок. Якщо таких даних немає, якщо в сім'ї є непрацююча працездатна особа, яка не рахується на обліку в центрі зайнятості, якщо в неї нема причини не працювати, тобто вона веде догляд за інвалідом першої, другої групи, психічний розлад, якщо жінка в декреті знаходиться до 3 років, отримує допомогу одноразово при народженні дитини, якщо вчиться студент без стипендії, теж має право. Всі інші категорії, які не мають офіційних доходів і не сплачують єдиний внесок, з 1 травня субсидії позбавляються. Тому я кажу, суттєві ограничення. Суттєві ограничення по поводу цього факту проживання, що вже казав Олександр Олександрович. Раніше ми брали акт обстеження, син не проживає, нас не проживає за цією адресою, нас не турбувало, де він проживає. На сьогоднішній день нас турбує, якщо він не отримує ніяких доходів в Україні,
і знаходиться за межами її, за кордоном. Тобто сім'я пенсіонерів втрачає право на субсидію. Тому ми просили передивитись. У нас є такі сім'ї, де да, діти проживають за кордоном вже по 10 і більше років. Або виписувати тих дітей вони мають, батьки, щоб отримувати субсидію надалі. Бо якщо один із членів сім'ї живе за кордоном, субсидія не призначається. Навіть рішенням комісії ця справа не розглядається. Це якщо проживає за кордоном офіційно, але ж ми знаємо, що великою є трудова міграція, так, яка не завжди десь реєструється. Як бути в цьому випадку сім'ям, людей, які, скажімо, так, є постанова, про те, де говориться про те, що більше 60 діб, якщо людина за кордоном, то відповідно втрачає родину. Право на субсидію, де? Як бути ось цим категоріям населення? Я думаю, що в цьому випадку самим, якщо ми говоримо про, ми турбуємося за батьків, батьків-пенсіонерів, то свідомий син, донька мають самі прийти і виписатися. От. Ви розумієте, у сім'ях бувають різні випадки. У випадку, якщо цього немає з боку дітей, діти не можуть, я думаю, це би могло бути частіше, що вони просто не можуть із-за свого графіка роботи за кордоном, люди можуть виписати за рішенням суду, надати відповідні документи. От. Так само суд прийме до уваги те, що, напевно, буде свідчення сусідів або кого, що дана особа вже не проживає такий приблизно термін часу. І у даному випадку людину можна буде виписати. Але тут буде, по-моєму, одна накладка, якщо там була мама, у якої, тобто донька, у якої вже є неповнолітні діти. Діти не можуть бути виписані ніяким чином. Тобто має бути гарантія мінімального їхнього... Насчет реєстрації, я не знаю, як можна зняти з реєстрації сім'ю. Це вже рішенням суду. Були у мене вже два випадки, да, що жінка-пенсіонерка і сім'я пенсіонерів звернулися в суд про виписку. Такі, то, якщо сім'я повністю, там син, невістка, діти вже живуть за кордоном. У нас друге питання, якщо один член сім'ї, так, наприклад, чоловік, дружина, знаходиться, вони право втрачають. Вони право втрачають? Да, вони не мають права навіть розглядатися рішенням комісії. Для призначення рішенням комісії тепер не просто акт обстеження, а акт обстеження соціально-побутових умов і матеріального становища. Тепер інспектора мають виїхати на адресу, описати майно. Не знаю ще, які там вимоги, я не бачила тої інструкції, ну то інша служба у нас. Як вони будуть, мають описати матеріальний стан. Але за тих, хто знаходився за кордоном, вони навіть на комісію не розглядають. А звідки у вас буде інформація, скажімо, що людина чи на території України, чи за кордоном? Є централізована база з прикордонними службами? Чи ось ваша служба? На сьогоднішній день готується база прикордон служби. Це буде, у нас дотепер була така система верифікації, коли через півроку, через рік, коли людина вже отримує субсидію, приходили відомості через центральну базу Києва, що людина придбала будинок чи машину. І ми тоді заднім числом починали вираховувати, чи мала та сім'я на субсидію, чи знімали. Цей травні місяці ми тепер 90 чоловік анулювали субсидії за весь опалювальний сезон. В зв'язку з тим, що вони самі не повідомляли про купівлю товару. Так і казали, буде, що з прикордон службою. Тобто сім'я може зазначити, що син не проживає, бо якщо на території України проблем нема. Да, рішенням комісії ми виключаємо його із складу сім'ї і субсидію призначаємо на фактично проживаючих. Але якщо через рік, півроку прийде така ж сама верифікація від Держприкордонслужби, що людина все ж таки виїжджала за кордон, то, звісно, постраждає ця сім'я, яка отримала субсидію. Ми змушені будемо забрати всю субсидію з самого початку опалювального сезону. Ще до цієї теми, ну, це, що ви сказали, що змушені будете забрати субсидію, да. Ми трошки поясимо, трошки згодом. Ще одне питання теж, яке тут виникає. Мова про непрацюючих. Ми знаємо, що в селах дуже багато людей не працює. На біржі вони не стоять. І, ну, не факт, що вони за кордоном. Вони просто собі вдома живуть, займаються підсобним господарством, займаються якимись, ну, речами різними. Ну, не знаю, не в тому справа, але як бути цим родинам, де насправді є непрацюючі люди? Да. Там є нові правила зарахування, розкажіть про да. це. На літні місяці то однозначно вже субсидія не призначається, тому що в розрахунок ми зараз на теперішній час приймемо доходи останніх двох кварталів 2017 року.
На початок опалювального сезону, який в нас починається з 15 жовтня, доходи будуть вже розраховуватися за перше півріччя 2018 року. Тому сім'я, яка планує отримувати субсидію на цей опалювальний сезон, і в складі сім'ї є непрацююча людина, мають уже, починаючи за 2 місяці до призначення субсидії, домовлятися йти в пенсійний фонд, самостійно сплачувати єдиний внесок, мінімальний розмір, який на сьогоднішній день 810 гривень складає. І тоді, при зверненні осінню, справа виноситься на комісію. Ну, знов-таки, акт обстеження матеріально-побутових умов, і якщо сім'я знаходиться в тяжких матеріальних умовах, тоді рішенням комісії ми призначаємо такій сім'ї. Але 810 гривень треба сплачувати не тільки за 2 місяці до призначення субсидії, але й протягом отримання до 15 квітня. Тобто постає питання, чи вигідно? Далі, в доход такій особі, яка не працює, йде тепер 3 прожиткових мінімуми. Тобто з 1 жовтня це буде 5248 гривень. Це буде вважатися, що особа, яка не працює, вона все рівно має дохід більше, як 5000 гривень. Звісно. Тобто вона буде платити ЄСВ, єдиний внесок, і в доход. Но є таке поняття, що комісія може визначити інший доход. Якщо справді тяжкі матеріальні умови, тяжке становище, то комісія може прийняти рішення і на 1 прожитковий мінімум розрахувати, 2 прожиткових мінімуми. То все йде по рішенню, все залежить від матеріально-побутових умов даної сім'ї. Чи дійсно вона потребує цієї допомоги, чи вона може спроможна й сама заплатити. От це стосується тих чоловіків, що поїхали на заробітки, а жінки з дітьми тут. То їй буде це, звісно. Якщо багатодітна сім'я, вона може звернутися на пільги багатодітної сім'ї, там не залежить ні від доходу. Вони можуть хоч якось подумати наперед про опалювальний сезон і тепер вирішити, що їм краще. Тому що пільги ніхто не відміняв для багатодітних. Ви згадали про повернення. Що це означає? Повернення субсидій? За який період? Чи це потрібно буде грошима повернути? Чи будуть якісь штрафи на сплату? Звичайно, грошима. Ні, це з організації. Ми з організації. Верифікація у нас приходить, ми починаємо аналіз, вираховуємо, значить, субсидія повертається з наступного місяця, коли було виявлене придбання. Приходять відомості, указують, наприклад, в листопаді машина придбали, яка коштувала більше 50 тисяч. Значить, субсидія припиняється з наступного місяця, значить, за грудень, січень, лютий, березень і квітень цього року субсидія була анульована. Там ще є пане Олександре, питання таке ось. Пані Лариса говорить про верифікацію, так, про повернення. Якщо зараз, скажімо, чи є якийсь термін? Ось, знову ж таки, мова про тих людей, які працюють чи за кордоном, чи які офіційно не працюють, так? За який час їм доведеться повертати субсидійні кошти? Якщо вони, скажімо, користувалися рік-два, чи це від 1 травня? З самого початку? Ні. За звітній період. Якщо ми говоримо, як казала моя колега, ну, давайте тоді не так. Давайте ви подумайте. Тому що це речі, які родина, дуже часто задають. Так, ви родина, яка подала заявку на отримання житлової субсидії. Як у нас кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності, правильно? Якщо за цей період, наприклад, опалювальний період у нас йде 5 місяців, в 2-му місяці ви зробили придбання автомобіля, який коштує більше 50 тисяч гривень з наступного місяця, правильно? Тобто 3-го опалювального. Має припинитися. Все. Але у процесі отримання субсидій під час опалювального періоду ви не знали, або ви не хотіли знати, що ви мусите прийти написати заяву. Не страшно. Ви ці кошти отримали у вигляді субсидій. Коли прийшла верифікація, спеціалісти обрахували, що в 2-му опалювальному місяці ви придбали машину, значить з 3-го опалювального місяця у вас вже не мала надаватися ця допомога. І ту суму, яку ви отримали, адже ви її отримали, правильно? Ви мусите повернути, ви ж свідомі громадяни. У випадку, якщо громадяни не повертають, є
безліч законних актів, які будуть задіяні для того, аби громадяни повернули державні кошти, тому що вони є державні, вони не належать даним отримувачам субсидії. Тобто є виконавча служба, є інші види, тобто буде листи звернення, будуть обмеження і тому подібне. Я би хотів ще... А щодо змін, які зараз вступили в силу? До змін, з 1 травня, ну, маю на увазі, так, щодо безробітних, щодо тих, які за кордоном, щодо інших, так само верифікація, коли прийде, то вони змушені будуть повертати. Ну, звичайно. За весь період, за весь період 16-го року, я пропоную про це вас. Ні. Чи з 1 травня? З 1 травня. До 1 травня в нас діяли старі норми, мають право не працювати, ми призначали з 2 прожиткових мінімум. Це вступило з 1 травня. І тобто всі субсидіями, якими будуть користуватися вже в цей з травня 18-го року, от якщо десь вийде інформація, ми вже в 19-му році, субсидія буде припинена з самого початку призначення субсидії. Чому це питаю? Тому що дуже багато чуток є довкола цього питання. І... За попередні так, роки ніякі перерахунки не робили. І за попередні роки так. Ні, за попередній рік в травні отримали списки. Хто за 17-й рік придбав машину? Да. Субсидія знімалась за прошлий 17-й рік, з наступного місяця, як було придбання. Але ми знімаємо тепер не грошима, не на наші рахунки, ми знімаємо з організацію призначену субсидію населенню. Ми знімаємо з газового, з електромережі, а вони вже з ними вже потім, рахунки, вони їм приносять рахунки з боргами, вони вже оплачують на той газ, який вони використали своїми коштами. Ну це дуже важливо, треба було роз'яснити громадянам, тому що дуже багато незрозумілих питань. Ні, всі зміни тепер, які з 1 травня, вони стосуються от змін з 1 травня. Це не тільки важливо, це і резонансно. У нас якраз стосовно цього моменту, по-перше, хто не знав, що йому не положено, тобто у нього є прописані діти, не працюючі особи працездатного віку і тому подібне. Звичайно, громадяни переходять у стан, який то, як правильно сказати, обуреності чи як обурення. Вони своїм негативом приходять до нас в управління. Як керівник нашого управління хочу попросити за свій колектив. По-перше, ми не зобов'язані вислуховувати, ми не винуваті у проблемах сім'ї, ми не винуваті, колектив не винуватий в тому, що батьки-пенсіонери заслужили право мати субсидії, але ви ще не затронули ту категорію населення, які добре, коли людина, ну, вона не працевлаштована згідно чинного законодавства, тобто тут не працює, не сплачує за себе податки, наприклад, працює за кордоном, це для наших західних областей, прикордонних областей, це є, ну, десь нормально, це вже традиційно віками так є, наші громадяни виїжджають на заробітки за кордон. Добре, коли виїжджають на заробітки. А якщо тут коли... нелегальні? Ні. А коли тут п'янствують, у нас є дуже багато. Ну і попросив би ще окремо громадян, якщо спеціаліст грамотно пояснив, що паніко там чи пане, ваша сім'я не може отримати, тому що ваш син не працевлаштований. Син вже 46 років, буквально говорю про останній випадок. Людина починає писати скарги. Область, Київ, і починає нас закидувати тими скаргами, ми мусимо відписувати. Я би попросив розібратися спочатку у своїх сім'ях. І не є ми той орган, який виховує громадяни. Звичайно, у нас є в адміністрації паралельні колеги наші, які мають відповідні відділи, які займаються такими людьми. Можна прийти, звернутися, і є спеціалісти, є психологи, які попрацюють над людиною. Є випадки, коли ми, ну, скажімо так, спасали окремі сім'ї. Прошу також не приходити людей і не починати оці, розумієте, і ми б вас попросили, ми б вам все там одячили, не потрібно нам ні їхні конфети, ні їхні алкогольні напої, ми не працюємо за їду. Нам гідно платить держава, тому що ми погодилися на нашу заробітну плату, ми виконуємо добросовісно свій обов'язок державного службовця. І хотів би попросити, не робіть оці зайві рухи, ви ображають нас такими своїми діями громадяни району. Лаються, слухайте.
Що то є? Ні, просто колектив. Я хотіла би звернутися. Да. Ми не закони не пишемо, ми їх виконуємо. Ми просто виконавці. Да, ми є виконавцями. Тому, якщо навіть скарги пишуть, звісно, все рівно ми зробимо ту ж відмову, зсилаючись на постанову Кабінету міністрів. Замість того, аби витрачати той папір, краще би дійсно вирішили свої проблеми сімейні. Окремі є випадки, коли дійсно людина не знала за свої права. Ми на то там і є. Ми пояснимо. І в короткий термін часу, якщо ви бажаєте, як казала Лариса Федорівна, отримувати той вид допомоги, сплатіть за себе податок, адже кожен з нас, ті, хто працює, сплачують відповідні податки, і за то ми є соціально гарантовані тими, наприклад, допомогами або ще чимось. Прошу не затягати, тому що опалювальний період вже не за горами. Як казала моя колега, за 2 місяці до опалювального періоду, якщо ви бажаєте, ви порахували, що все ж таки вам сплатити тих 830 чи скільки там виходить, 810 гривень сплатити за себе податок, то його треба сплатити за 2 місяці. І наголошую, кожен місяць опалювального періоду. Якщо хоча б 1 місяць ви не проплатите, громадянин не проплатить, то вже надалі йому субсидія призначитися не може. Тобто, і анулюється призначена. Розумієте, так? І анулюється призначена. Тепер можу завтра, той місяць в мене не вийде, добре, давайте ви мені цей місяць не нараховуйте субсидію, а я вже назбираю 810 гривень на наступний місяць. Це, по-перше, буде абсурд, бардак. І, по-друге, є чітко прописані законом норми, як вона призначається. І на сам кінець, під час нашого ефіру дуже швиденько спливає. Чи кожному треба до вас звертатися, чи це все буде відбуватися автоматично? Якщо до вас всі будуть звертатися, то вийде, що у вас будуть знову ж таки багато роботи. Я хочу, щоб звернутися до мешканців району, щоб вони звернулися в свої сільські селищні ради. Ми зробили запити всіх отримувачів житлових субсидій, які мали субсидію до 1 травня, на нові довідки про склад зареєстрованих осіб. В кожній сільраді є такі списки, і треба звернутися. Якщо людина відсутня в цих списках, вона має самостійно прийти подати новий пакет документів. Значить, у неї не все гаразд із складом сім'ї, є якісь питання. Ті люди, які є в наших списках, в запитах, їм приходити не потрібно. Тільки якщо вони отримають повідомлення, тоді приходять до нас. А так все через сільські селищні ради. Ми спеціально ті списки формували, приходить людина в сільраду, списку є, значить це відомо і чекає повідомлення, призначено чи не призначено. А якщо от списку немає, значить треба взяти заяву, декларацію, прийти на прийом до наших спеціалістів і там пояснять, що якої інформації не вистачає в попередній справі. Хотів би ще підказати, що є окремі громадяни, інваліди, які потребують стороннього догляду, які заключили договір з нашим територіальним центром, в якому є порядка 63, по-моєму, фахівців, соціальних працівників, які доглядають за такими людьми. Таку інформацію вони можуть отримати через нас. У нас вже є давно налагоджена співпраця з цим територіальним центром, і їх працівники допомагають нам у роботі. Кожного дня такий один із працівників знаходиться у нас у управлінні і виписує талони, слідкує, коли він уходить, він забирає оці повідомлення. Також не забувайте, що у сільських радах є депутати, які гарантували свою допомогу, також до них можна звертатися. Нехай шановний депутат допоможе своїм виборцям, узнає всю інформацію, пройдеться по дворах, скаже, ви вже отримали? Ні, зверніться. Якщо кажуть, що ми отримали чи треба, нехай прийдуть. Ми попрацюємо з ними, розкажемо, які є норми. І я сподіваюся, що ніхто не відмовить. Ні той депутат, тим більше той соціальний працівник. Вони всі вже ознайомлені з новими правилами. Дякую вам. Дякую. Успішної роботи напередодні складного опалювального періоду. Нашим глядачам я нагадаю, особливо жителям Мукачівського району, про те, що звертайтеся активніше до ваших сільських рад, до ваших депутатів, звертайтеся до управління соціального захисту, аби розібратися в ситуації, яка склалася наразі. Не забувайте, що до опалювального періоду ще є час, тож ви все обов'язково встигнете. Це була програма «Громадський контроль». Побачимось.